Живий ланцюг на підтримку України довкола будівлі Європейської комісії. Таку акцію влаштували у Брюсселі за ініціативи організації Promote Ukraine – «Просувай Україну». Так активісти хотіли підтримати надання Україні статусу держави-кандидатки на вступ до Євросоюзу і переконати у цьому ті держави-спільноти, які досі вагаються. Детальніше далі у нашому сюжеті. Україна – це Європа. І не лише як частина континенту, а й як майбутня держава-членкиня Європейського Союзу. Підтримати надання статусу кандидатки Україні у Брюсселі зібралися сотні людей. Прийшли до будівлі Єврокомісії – однієї з основних європейських інституцій. Довкола неї вишикувалися живим ланцюгом із прапорами України та Європейського Союзу. Україна довела у багатьох випадках, включно з революцією, що є європейською державою. Довела, що ми відстоюємо європейські цінності, що ми – частина Європи. І в майбутньому хочемо бути частиною Європейського Союзу. Європейський Союз однозначно стане сильнішим з Україною. Адже Україна – це та держава, яка має дуже багато чого запропонувати Європейському Союзу у галузі продовольства, індустрії, у царині інтеграції у єдиний цифровий ринок. Я вважаю, що членство України в ЄС в інтересах Європейського Союзу. In the interest of the European Union that Ukraine becomes part of the European Union. Організувала акцію некомерційна медіаплатформа Брюсселя для обміну досвідом між експертами та представниками громадянського суспільства України і ЄС під назвою Promote Ukraine – пропагуй Україну. Європу і всі цивілізовані країни просять не забувати, що Україна воює з Росією, окупанткою і агресоркою, за демократію і дотримання міжнародного права у цілому світі. І зараз українцям як ніколи потрібна підтримка. І один із потужних сигналів – це надання статусу держави-кандидатки на вступ у ЄС. Україна! Україна! Ми на передовій. І країни-членкині ЄС, які не надто хочуть надавати Україні статус кандидатки на вступ у Євросоюз, повинні розуміти, якщо Україна впаде, то і Європейський Союз, і багато країн-членкинь теж будуть під загрозою. Тому ми маємо зробити усе, щоб цей символічний статус Україні надали, щоб Україну підтримали вже зараз. Саміт, де обговорять заявку України на членство в ЄС, має відбутися 23 і 24 червня. Зберуться лідери країн Європейського Союзу. Чимало з них готові підтримати це рішення і закликають зробити це і інші держави. Одностайну підтримку Україна має від Балтійських держав та Польщі. Польський президент Анджей Дуда навіть вирушив у турне державами ЄС, аби переконати тих, хто вагається, що Україна гідна стати кандидаткою, а тоді й повноцінною членкиною Євросоюзу. Нонна Стефанова, 5 канал.